Сьогодні у нас таке трохи дивне свято ящиків, ящичків та коробочків. І з цього приводу запросимо до нашої студії майстриню хендмейд, яка навчить нас скраббукінгу, Тетяна Рокоман, бібліотекарка комунального закладу Донецька міська бібліотека для юнацтва імені Курлата. Доброго ранку. Добре утро. Пане Тетяно, розповідайте нам, що ми будемо робити, як з паперу просто можна зробити отаку красу. Просто з бумаги, з двох листов бумаги ми можемо зробити отакі коробочки для подарків. Подарки туди ми можемо положити різні. Допустимо, як наші діти туди кладуть там конфету, либо ще щось там вкусненьке для мами, для папи. Для цього нам понадобиться всього лише два листа бумаги. Желательно цвітних, ярких, тому що все-таки це упаковочна, празднична упаковка. И украшения, и больше, в принципе, выходит только наши руки, да. И конфетка. Поэтому сейчас давайте мы с вами выберем два листа бумаги, с которых мы будем делать коробочек. Выбирайте. Чтобы это был малиновый такой, да? Помаранчевый. А я можно, я хочу патриотичный. Патриотичный, так. Но у меня будет однотонный, зеленый. Сейчас с вами определимся, какая у вас, мне в принципе все равно, у меня зеленый, будет крышечка. У меня будет малиновая. Вот с нее мы и начнем. У вас будет голубая, да? Хорошо. Берем лист бумаги. Я хочу обратить внимание, что лист бумаги в принципе может быть и цветной офисный, которая плотность 80, да, по-моему, как там она правильно звучит. Но я взяла поплотнее, это, по-моему, 120. То есть плотнее лучше будет. Что мы делаем? Мы сгибаем лист бумаги косыночкой, вот так делаем из нее квадратик. Ну, Боже, поможи. Да всего да добра. Так. Делаем квадратик, вот эту часть лишнюю, которая нам не нужна, можем отмерить карандашиком и отрезать. Вот эта часть именно. Хорошо, можно изогнуть правильно. Пані Тетяно, розповідайте, як вам часто дарують подарунки? Діти дуже часто. Діти дуже часто. Що дарують? Діти, конфети. Конфеты, какие-то браслетики, фенечки плетут, сами приходят, дарят. А. Да, потом мы их разбираем и делаем тоже с ними мастер-класс. Чтобы таких нема. Чего ты так, должен, ее у нас... что ли? Так, есть у нас, да, квадратик? Так, квадрат. Сейчас мы Настю подождем. Ну, как сам. Я встигаю. Вы пока расповедаете, пока Настя будет отрезать. Так, хорошо. Я буду отрезать. Так, Настя отрезает. Мы дальше соединяем противоположные углы. Такой у нас квадратик получился с треугольничками. Мы соединяем. Так, головне далі не продовжу, бо там інше можна зробити водяну бомбочку, яку показував. Да-да-да, були діти такі бомбочки. Тепер, смотрите, угли ми загибаємо спочатку в середину, к серединке сюди. Кожну сторону так будемо загибати, к серединочці. І далі вот эту же сторону, подождите, давайте так поучимо. Так удобнее, щоб ми не запутались. Опять к середине. Ось так. Пополам ще і в ту сторону. Точно так же противоположную, все эти стороны также мы загибаем. Для чего это нужно? Просто нам нужны линии сгиба, чтобы мы потом его сложили красиво. Угу. Такие маленькие хитрости. С одной стороны сделали конфету. Теперь с другой стороны. Давайте так, цукерку схожу. Да, да. Цукерка. Мы так детям и говорим. Смотрите, конфетка получилась, все хорошо. Настя, бачиш, мене солоденьке переслідує повсюди. Навіть тут. Ну нічого, мені здається, проти такого картонного солоденького пані Олена Хазівна буде не проти. А хто зна? Може, це не дієтичний картон? Не дієтичний. Ну, тут є барвники, бачиш? Несъєдобний. Ми вже бумагу їсти не будемо. Слухайте, ви знаєте, я вже другий місяць знаходжуся на дієті. Хто зна? Хто поможе картонній теж. Конфету, то будемо їсти. Так, зробили, так? Так. В сторону. Є таке. Тепер давайте отак розложимо, щоб не зовсім ці серединки внутрі, так? І тут нам потрібно буде надрізати. Смотрите, можу вам як би помітити. Діти ми завжди помічаємо. До цієї сторони, від цієї. Ось ці от сторони.
для чего нужны надрезы? Когда бумага плотная, она так лучше будет складываться. Вообще можно, как делают оригами, да? Вот именно. Они не надрезают, они их заворачивают. Но это если бумага будет такая тонкая, тогда да. А наши нас... плотные, да, лучше так. Нам надрезать, потому так что мы как навернем, так навернем там завороты. Так. Разрезаем каждую со всех сторон. Есть, да? А что вчера выходит, покажу. Да, пока какой-то трансформер, да? Так. Сейчас мы загнем вот эти стороны, загибаем. Это будут наши бока. Тепер дуже схоже на якийсь човник. Цікавий. Ну, да, ракета, човник. А у вас не крокодила? Нет, зелененький. Так, есть. Теперь вот эти вот чуть-чуть загнем стороны. Это будет у нас просто сторона. Ага. И волшебство начинается. Соединяем две вот эти стороны, две противоположные. И вот этим домиком, который как бы в стороне, да? Просто? Мы, да. Чекайте. И вот этим накрываем, заворачиваем. О, Боже, вона виходить. И получается коробок. Як це? А вот так. Толік, дивись, мене майже вийшло. О, це не вийшло, Толік. Ти зурочив мене. Ага, так от завжди. І Толік виноватий. Дивись. Так буває. Да, и вот тут уже мы лучше загнем стороны, и получается вот такой вот. Это будет Боже, крышечка у нас от коробочка. Теперь, смотрите, берем вторую часть, которая донышко. С ней мы немножечко проделаем такой, такие немножечко операции. Нам нужно ее уменьшить по широкой, по длинной стороне на сантиметр. Угу. Мы берем линейку. Да. Сейчас я Весененько, как... Твоя коробочка, твой коробочок. И отмеряем сантиметр по всей стороне. Проводим линию и ее отрезаем. Коробочек. Будет у нас святкові коробочки. Она должна быть меньше, потому что мы же крышечкой должны накрыть. Одинаковые они не накроются. Поэтому сантиметр. Когда делаем на пол сантиметра меньше, но лучше сантиметр. Так, лишень тут, але... Только здесь. Вот эту часть мы отрезаем. А дальше мы делаем все точно так же. Ну, хирургично важка операция распочинается. Да. Мы отрезаем. Пані Тетяна, вы взагалі коли-небудь святкували свято коробочки? Первый раз. А вообще, когда мы с детьми какой-то мастер-класс придумываем, мы тоже придумываем разные праздники, коробочков. Це не вигадано серйозно. Правда. Ми за календарем. У нас дуже-дуже серйозно. Так, я эту дату помечу в календарі, ми тоже можемо проводить. Тим более ми вміємо делать. Яке найдивніше свято взагалі святкувало в своєму житті? Було таке щось? Ні. От свято коробочки. Свято коробочки. Дуже-дуже-дуже-дуже приємно, що ми... До цього причесні. І тепер ми робимо все точно так же. Загибаємо. Робимо квадратик. Отрізаємо лишню цю сторону. Щось мені здається, кудись. Це чудовий засіб позбутися від якогось стресу, наприклад. А вся, то весь, как бы, хендмейд, да, він допомагає немножечко розслабитися. Точно якщо так же, тобі як сумно, плетут. Роби коробочки. Тобі сумно, да. Роби коробочки. Роби коробочки. І коробочки ж можна ж робити всього, розумієте? Навіть з обложки журналів. Да, він такой тоже делали. Он тогда пестрый такой получается. Вот точно так же вот эта вот бумага. Вот, мне видите, здається, это как так. З обкладинки дуже схожі, тоді буде коробочок наш на якусь картину Пікассо. Тому що тут буде око модель. Да. Там где-то був глаз, ні, там були уши, там где-то губи.
Ну, тем не менее, как бы получается пестрая, да, потому что... Так, и все точно так же мы проделываем. Мы уже профессионалы. Да, сейчас посмотрим, закрепим материал. Майже в цьому. И, кстати, вот с этих вот остаточков двух, да? Можна сделать ще вот эти маленькие коробочки. Боже, що в них можна покласти? Вот такі маленькі. Главное сделать, потом придумаем. Каблучку. Подобається підхід. Не те, що я пропоную економити. Економити, чоловіки, так. Ні, мені здається, це буде навіть миліше за таку, знаєш, помпезну якусь обгортку для обручки, як роблять. Вельветову або щось таке. Тому що він сам своїми ручками сидів, то робив. Знає? Так, може, і кабучку потрібно своїми ручками зробити. Наш нам то золото, так? Звісно, проволока є. Якщо хлопець ювелір, то можна зробити і самостійно. Але... А если не ювелир, тогда проволока, резиночки, бусики, стразики и вперед. Ну, а может, это когда-то реально будет трендом, так не знаете. Вот мне когда-то у нас співробітниця Раксу сказала таку штуку, что если хочете якусь зараз оригинальное весілля, то краще зробити його класичним. І це реально зараз буде оригінально. Ну, тому що зараз всі весілля, вони якісь там 80-ті роки, там якісь там весілля у стилі Гаррі Поттера, там якийсь Геловін, мафія і так далі. А от звичайного, класичного, що сьогодні корабель кохання, ось цього вже немає. Мені здається, знаєш... Драка і на свадьбі. Мені здається, дитина подивиться, знаєш, і скаже, а ви що, з татом одружилися у 80-х? І ти почнеш дитині пояснювати, що ні. У нас була просто така тематична вечірка. Це дуже буде довго і... Це було 10-2000-х. Так, так. Ми виживали, як могли. Як могли. Ми креативили, як могли. Так, майже готово. То хорошо. Точно так же задіваємо в сторону. Пані Тетяно, що найскладніше у роботі з дітьми? Да не знаю. Нічого, в принципі. Нет, неправда. Діти – це діти. Вони навіть якийсь істочник енергії. Главное смотреть, конечно, чтобы не исключено, да, атомное, ядерное, но тем не менее, если ее направить в нужное русло, все будет хорошо. Подход найти к ним, как всегда. Тему какую-то общую для разговора. Они будут потом все сами рассказывать. Не переслушаешь. Так. Ну и розкрити тепер секрет. Що нам зробити, щоб ось це не вилізало постійно. Ну, в принципі, как бы, можна його приклеїти, а можна його хорошо вот так вот загнути. У мене чомусь воно трохи вилізає. Ну, вот так вот нормально. Ну, пробуйте. А? Ти вже все? Да-да-да-да-да. Почекай, в мене так буде гарно. Можете приступать к украшению. А, все, тепер. А, конечно, а украсить, чтобы было красиво. Я вам взяла разный такой яркий скотч. Угу. Такие стразики, камешки. Чи є якісь стандарти у тому, аби прикрашати свою коробочку? Нет, ну когда мы делаем с детьми, мы, конечно, говорим, ну что, как бы не сильно наляпиться. Потому что дети, они когда видят камешки, видят этот скотч, верите, коробочек весь просто, он весь блестит, весь в камнях, весь в стразах. Все так прям. Так, пані Тетяно, у мене щось не то колись. Кудись я свернула не туди. Все не туди. Все, я згадала. Дякую. Вот, и эту же сторону вот так же. Потому что дети, знаете, как по принципу, все лучшее сразу. И побольше. И побольше, да. Так, теперь дуже важко знайти, там, где скотч закінчується. Нет, ну там еще проще. Сейчас найдем. Ура, у мене теж є свій коробочок, нарешті. Так, здесь. Так, воно має бути десь тут. Так, я хочу... Какой? А, знайшов.
Можно просто бантик. Но бантик, он не на клейкой основе, поэтому я взяла двусторонний скотч. Он двусторонний так. Скотч посложнее будет найти. Взагалі, це постійно проблема, мені здається, в кожної людини. Знайти, де починається та закінчується. Мені здається, дівчата почали нарощувати нігті саме в той момент, коли зрозуміли, що це дуже допомагає у пошуку кінця скотч. Ну, не завжди сітіли нігті. Так, а мабуть, потрібно було спочатку бантика туди. Покласти, а як же. Хочете? Можете спочатку скотч. Так. Момент. Фу, ти можете бантик. Трохи назад. Можете камешки. От видите, тут стразики. Так, з прикрасами в мене трохи важче, ніж. Можна навіть його потім, от як цей коробочок, ленточкою так зверху. Хочу ще упаковати для красоти. От. Ну, краса. Гарно ж. Толік, хотів би собі такий коробочок. А ні. Так, а я хочу це мені. Стрази. Ось. Будемо робити. Хто б сумнівався, що ти хочеш стрази. Хочу стрази. Сваровські. Сваровські, так. Тому що у мене я буду дарувати туди. Буду класти якісь декілька камінчиків теж гарні подарунки. От він просипається ребенок. Да, просипається ребенок. І мені камішки. Вони клеються, так? Да, вони на клейкій основі. Обдираєте і клеїте. Хоп. Так. Поэтому сьогодні ми зараз всіх навчимо робити коробочки. Вони ще по декілька. У нас сьогодні ще й свято коробочки. У мене вийшов коробочок такий у кольорах Донбас Лайт. Ага. І пішли стрази. І так, доповнимо це все стразами. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я зробив шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От. Ну, тут пішла симметрія, що правильно. Симметрично все должно бути. Так. Ну і туди ми можемо положити. Ми іноді з дітьми режемо просто бумагу. Как вот здесь, вот видите, где конфетка. Просто бумагу порезали. Есть еще продается уже такая бумага готовая, резаная. Ну, когда они сами режут, им это интереснее. Что там? Только криво. Ничего. Ну, целый такой человечий коробочек. Дуже гарно. Чого ты? Сделано с любовью. Або це таке дизайнерське рішення, знаєте, в деяких дизайнерських речах спеціально роблять щось не так, щоб підробки не було. А то хтось захоче зробити підробку на такий коробочок, а ні, це нібито підпис, будемо вважати. Так, я собі зробила. Настя, як от дівчинка, прям дівчинка, звідти камешки. Так, це в мене буква Н, що означає Настя. Ще Кейт тоді допиши. Щоб... Чого Кейт? Чого Р потрібно писати? Щоб було Настя Руднєва. Ось, і мій точно ніхто ніколи не вкраде коробочок. Так. А знаєте... Так, може, це і не дуже добре. Це твій коробочок, навіть ніхто вкрасти не захоче. Пані Тетяна, красно дякую, що навчили нас робити ось такі святкові коробочки. Тепер всі, гадаю, зможуть щось тоді покласти. У них ми покладемо подарунок. Свою любов. Близьким людям.